Сергію переломі у вигляді тримання під вартою строком терміном на 60 діб або ж внесення застави на суму 80 мільйонів гривень. Прокурори ж наполягали на іншій сумі. І от запитаємо якраз зараз у них, чому наполягали на іншій сумі. Доброго дня. Ми наполягали на сумі застави у розмірі 205 мільйонів гривень, оскільки за результатами проведення досудового розслідування, за матеріалами експертиз, проведених в кримінальному провадженні, встановлено, що сума втрачених активів Одеського припортового заводу складає 205 мільйонів гривень. Оскільки 99,56% акцій Одеського припортового заводу належать державі, то ми опосередковано вважаємо, що це шкода заподіяна державі. Тому ми й наполягали, що саме сума 205 мільйонів гривень зможе забезпечити належне виконання процесуальних обов'язків підозрюваними і в подальшому зможе у випадку чого відшкодувати заподіяні державі збитки. Чому саме зараз відкрили цю справу і чи може це бути пов'язано з тим, що Одеський припортовий завод скоро буде виставлений? Жодним чином не пов'язано. По-перше, прошу звернути увагу, що це не ключові особи в Одеському. Кого придавати? Ну как, страну вообще, как вот за грузинские деньги, как хорошо. Ну вы. Вы предаете. Чем? Даже тем, что вы тут стоите, потому что вы предатель. Я выполняю свою работу. Какую работу, вы скажите? Это заказ конкретный, это заказ Саакашвили, понимаете, убрать якобы каких-то конкурентов, чтобы дальше пилить на нашу страну. Какую страну? Какую? А, не, ну для вас уже ж нет страны. Ганьба вообще. Да, что ты кричишь? Ганьба, я сейчас тебе раз, ты осядешься. Ганьба таким прокурором. Послушай, таким прокурором, как ты, позор. Понимаешь, Юрий Витальевич, я считаю, должен первым таких выгонять, таких, как ты, понимаешь? Потому что ты коррупционер, и ты предатель страны. Предатели вы! Да на фронт поедь! Ты был на фронте, ты! Народ, я был на фронте. Слушай, во-первых, не трогай руки, меня. Хорошо, выкричите. Забери руки. Давайте спокойно. Ну так и что ты руки распустил? Отойди отсюда вообще. Еще раз не трогай. Ты что, провокатор российский или что? Ты скажи, что ты провоцируешь. Сколько денег ты продал? Родину. Сколько вы продали? Так отойди. Слушайте, я не что ты провоцируешь. Я не провоцирую, что выкричите. Ты скажи, почем ты продаешь родину? Сколько тебе Миша дал денег? Скажи. Сколько? Я за что? Слушай, вот я тебе сейчас в морду туда, вот прямо на камеры. Потому что я, в отличие от тебя, скота, блядь, 8 месяцев в АТО пробыл. И я, блядь, заходил и освобождал Славянск вместе вот с этими пацанами. А ты животное, вот это как пидор тут стоишь на Бриолинине и стоишь. Лове взял и начинаешь, да тебе позор, фу, сука. Попробуй что-то бульнуть еще ты. Я спокоен. Будь ласка, спокойно и без матюки. Ганьба таким прокурором, как вообще. Таких, как ты, надо, блядь, на сжигать, понимаешь, топить буржуйки на Майдане. Народный депутат. Да, я народный депутат, который отстоял Майдан, который реально хочет что-то поменять в этой стране. Потому что вы послушайте, что поменяли? Мы поменяли то, что наши прокуроры сейчас берут взятки от грузинских, блядь, предателей, которые там разворовали страну. Послушайте сюда, будут скоро конкретные факты. Ну так это не вам, я на его судилище покажу эти факты. Когда его будут... И я лично там буду. Факты. Будь ласка, понимаете? Вы ображаете. Да какой ображаете? Да какой противник державы? Какой державы? Держава это вот народ. А это предатель, это зрадник. За кого он працює? Якщо у вас конкретні факти, давайте, будь ласка, факти. Будемо аргументувати. Будемо толерантними людьми. Об'ясни мені, де твої факти? От розкажи мені. От чоловік. Задержали двох. Іди сюди, стань. Двох представителів Нацбанка, які во время, когда наш президент был в наблюдательном совете. Почему вы, он был против президента, почему наблюдательный совет Нацбанка позволил такие миллиарды вывести? Це не наша справа, не ми затримали. Будь ласка, ці питання. При чому тут? До тих, хто затримав. Ну ви ж НАБУ. Ну так давайте нам заяву, давайте нам звернемо. Одну секундочку. Дивіться, вони зробили свою справу. Буде апеляція. Ви вважаєте, що вони діяли невірно чи некоректно. Я теж, наприклад, вважаю, як людина, яка займалася журналістикою, що стоїть людина, яка отримує гроші від держави, піарник антикорупційної прокуратури, який до цього працював на російські структури, на Євраз Холдинг, на Москву, на Київстар, який належить російській структурі, і відмовляється сказати, скільки грошей він зараз отримує, хоча отримує гроші в антикорупційній прокуратурі, переслідуючи пресу і примушуючи знімати сюжети. Скажіть, будь ласка, скільки грошей ви зараз отримуєте від антикорупційної? Це власна. Тому це що? Не таємниця.
Ну, це державна структура. Так, це державна структура. Це є зрада. Тихо. Моя заробітна плата, це моя власна права. Почекайте. Ваша заробітна плата, я як народний депутат напишу запит. Зараз тихо, не кричіть. Я вас, будь ласка, запит спеціалізована антикорупція. Ви от дивіться, от ви розумієте, що це чиновник, мабуть, або людина, яка працює з ви заступник антикорупційного прокурора. Скільки отримує ваш радник по пресі грошей? Він каже, що він отримує гроші від на жаль, це не мій радник, тому я вам не можу нічого. Почекайте, він отримує вас гроші. Він до цього працював на російські структури. Хто його приставив, хто його прислав і скільки він отримує? Платники податків повинні це знати. А якщо це сіє прокатиться, то що? Ні, ну це так, почекайте. Почекайте. Здесь люди, які захищають ту родину на передовій. Чоловік отримав гроші від Росії, і ми не маємо права знати. Питання, проблема в чому? Дивіться, це не клевета. Ви ж сказали, що ви отримали. Так. Я відповім зараз на ваше запитання на всі камери. Будь ласка. Готовий чути? Готовий записувати? Будь ласка. А я є позаштатним радником САП. Так. Чуєте, да? Так. І я від САП. Так. Не отримав жодної копійки. Перед цим на іншу камеру. Це є запис. Ви сказали, що ви отримуєте гроші і що вам платить САП. Я отримую так. Гроші. Надсилить, будь ласка. Так, мої гроші, це моя власна справа. І, одну секундочку. Надішіть, будь ласка, запис. Від САП. Так. Будь ласка. Почекайте, я маю декларувати. Будь ласка, це почекайте. Тихо. Питання до прокурорів. Скажіть, будь ласка, чи достатньо доказів було зібрано взагалі? Зважаючи достатньо, суд оцінив наші докази, винесена ухвала, апеляційний суд перевірить правомірність цієї ухвали. Дивіться, от суддя, який знаходиться за підозрою в розслідуванні антикорупційної прокуратури за хабарі. Саме йому антикорупційна прокуратура дається справу, бо наполягає на тому, щоб цей суддя не відводився, наполягає, щоб саме цей суд розслідував. Запрошую вас, як радника по пресі, який працював з російськими структурами за великі гроші, який відмовляється сказати, скільки він отримує від платників податків, зриває приватизацію Одеського припортового заводу на користь російських структур. І чи не виглядає це для вас особисто, як те, що антикорупційна прокуратура в вашому випадку, в випадку зірвання приватизації, це насправді корупційна прокуратура. На жаль, от сьогодні багато людей відкрили очі. Це повідомляти громадськість про роботу антикорупційної прокуратури. І ви бачите, який шалений тиск чиниться за те, що я працюю, але, висловлюючи позицію антикорупційної прокуратури. Але ви зверталися до засобів масової інформації з вимогою зняти тексти, де говорили інші люди, про це були відповідні заяви, висловлювали іншу позицію щодо антикорупційної прокуратури. Чиниться велика кампанія проти Назара Холодницького, яка має ознаки платних публікацій. Ви бачите це, тому що з кожним днем, коли працює САП, вона... А чому? Хто в цьому зацікавлений? Ті, чиї справи зачіпає САП та НАБУ. Ви пишете погрози цілої низці засобів масової інформації з вимогою зняти інтерв'ю, який дав інший заступник генерального прокурора, погрожуючи їм, що антикорупційна прокуратура буде здійснювати на них тиск, коли вони не знімають інтерв'ю. А коли вам пропонують, щоб Назар Холодницький прийшов на ці канали і заперечив все, спростував це, якщо це неправда, і висловив свою позицію, ви відмовляєтеся це робити. Ви навмисне працюєте проти пана Холодницького? Чи це завдання пана Холодницького погрожувати засобам масової інформації? Це хибне твердження, як перше, так і друге, пане Миколо. Ну, це не хибне твердження, це підтверджується вашими листами. Це ваше хибне твердження. Розумієте? Покажіть, будь ласка, ті листи. Вони будуть надруковані, я думаю, журналісти, які це побачать, самі це надрукують, це не проблема. Будь ласка. Звичайно, це просто буде все показано. На антикорупційну прокуратуру чиниться тиск, тому що вона робить свою роботу і повідомляє простих українців у тому, за які гроші ви свою роботу робите? За скільки? Це моя справа, за скільки? Це державна структура. Це моя справа. Антикорупційна прокуратура не каже, скільки вона платить сама. Антикорупційна прокуратура не платить жодної копійки на мою заробітну плату. Державних тільки ми почули і позицію прокурорів, і позицію народних депутатів, які приїхали підтримати голову наглядової ради Одеського припортового заводу. І от скажу, що прокурори наполягали на 200 мільйонах гривень, проте сам підозрюваний каже, що в нього ні 200 мільйонів гривень, ні 80 мільйонів гривень немає, тому буде оскаржувати це рішення в суді. Я нагадаю, що затримали його декілька днів тому з підозрою на розтрату держкоштів.